З Богуслаєва на Привокзальну. На черговій сесії Величиської міської ради проголосували за перейменування вулиці, названу на честь президента «Мотор Січі». В одному з ліцеїв Хмельниччини під час тривоги діти займаються боксом. Поміняли столичне життя на сільське. Як пенсіонери на Хмельниччині господарюють для себе та армії? Портрет президента «Мотор Січі», колишнього нардепа від партії регіонів В'ячеслава Богуслаєва, якого підозрюють в колабораційній діяльності та посібництву державі-агресору, до сьогодні висить на Алеї Героїв у Волочиську як почесного жителя Волочиської громади. Окрім перейменування, депутати міської ради винесли на голосування і його зняття. Жителька Волочиська Тамара Львова розповідає, почула, що портрет Богуслаєва сьогодні зніматимуть і прийшла це побачити. Потрібно. Що ж якась мама йде, знає, що, можна сказати, може бути, і через нього погибла, бо він снабжав. Та й не плачуть мама, а горькими слізами плачуть. А це сама вулиця В'ячеслава Богуслаєва, яку депутати міської ради вирішили перейменувати на Привокзальну. Саме таку назву вулиця приватного сектору носила до 2000-х років. Житель одного з будинків Петро Скакун говорить, підтримує, щоб його вулиця не носила ім'я В'ячеслава Богуслаєва. Треба його обдовжити зразу. Не питати нічого. На черговій сесії Волочиської міської ради 18 зареєстрованих депутатів за рішення перейменувати вулицю та зняти портрет голосують одноголосно. Волочиський міський голова Костянтин Черниченко на питання, чи планували раніше після Революції Гідності перейменувати вулицю, названу на честь нардепа від партії регіонів, відповідає так. Не можу вам цього сказати. Принаймні, актуальне і питання, яке піднялося на сьогодні, це в зв'язку з тим, що оголошено було підозру про державну зраду. Голова регламентної комісії міської ради Алла Байда говорить, директор Волочиського машинобудівного заводу, що в структурі «Мотор Січі», на попередніх обговореннях питання перейменування вулиці намагався відговорити депутатів від цього рішення. Тому що пан Богуслаєв, з його слів, має дуже великі заслуги перед Україною. Як машинобудівник, як директор заводу, як конструктор і так далі, і тому подібне. Тому що у Волочиську працює машинобудівний завод, він є бюджетоутворюючим підприємством. Отримати коментар від директора заводу ми не змогли, оскільки, за словами начальника охорони, на заводі він був відсутній. Нагадаю, з 1973 по 1988 рік В'ячеслав Богуслаєв був директором Волочиського машинобудівного заводу, що входить в акціонерне товариство «Мотор Січ». У 2000-х роках він отримав звання Героя України. Тоді у Волочиську на честь В'ячеслава Богуслаєва перейменували вулицю Привокзальну. 22 жовтня 2022 року Служба безпеки України затримала В'ячеслава Богуслаєва за підозрою в колабораційній діяльності та посібництві державі-агресору. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Захищаючи Україну, загинув військовослужбовець Хмельниччини Сергій Смерека. Він отримав смертельне поранення під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Чоловік родом з Шепетівки. Цю інформацію підтвердили в добровольчому формуванні міста. За їхньою інформацією, Сергій з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну був членом добровольчого формування. Служив Сергій у 214-му окремому спеціальному батальйоні. Про дату та час прощання з бійцем повідомлять додатково. Увага всім! Повітряна тривога! Для учнів Крупецького ліцею укриттям слугує боксерська зала. Вона у цокольному приміщенні закладу. Після уроків тут займаються по-справжньому із тренером, розповідає учитель фізкультури. Під час повітряної небезпеки розважаються. Зараз тут серед найменших п'ятикласник Артем. Четвертий рік боксує. Пояснює, задля чого. У мене сестра є, то я хочу її захищати. Директорка ліцею розповідає, саме у цій залі під час тривог в основному молодші ліцеїсти. Середні і старші у кімнатах поруч. Проте, якщо розім'ятись і їм кортить, не відмовляють. Прикольно, що навіть під час тривоги я можу прийти сюди побоксувати. Можемо прийти порозминатися, побігати. Розвиваюся фізично, вивчаю різні прийоми. Насправді тут і дівчата займаються боксом, кажуть учителі, але зараз мають інший настрій у рингу. Дві.
Ця зала – частина укриття. Є й інші кімнати із запасами води, медикаментів, ліжками і пледами, показує директорка Тетяна Бережна. Сховище у нас велике, вміщує 306 чоловік. Під час повітряних тривог, ви бачите, зараз діти не відчувають ніякого стресу. Тобто вони можуть тут всю свою енергію, накопичилась протягом дня, випустити. За ними наглядають постійно вчителі, вихователі. Коли спускаємося у сховище, завжди пишемо повідомлення батькам, діти у сховищі, про те, щоб вони знали, що діти у безпеці. І час у сховищі проходить дуже швидко. Коли тривога затягується, в укритті мають перекус. Смачне, так. Солодке. Зроблено своїми руками, я думаю, в нашій школі. Ми на трудовому робили свої печеньки. Які? Імбирні. Пряники. Можливість випікати печиво і не тільки тут з'явилась від початку жовтня. Крупецький ліцей із 200 учнів, ділиться директорка, став єдиною сільською школою, яка виграла грант Ради Європи на кулінарний коворкінг. Олена Кеміняш, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Господар Олександр Пацієнюк та його дружина Наталія жили і працювали в Києві. Кілька років тому залишили столицю і переїхали в село батьків Тиліженці Старосинявської громади. Добре, що я приїхала сюди. По-перше, свіже повітря, є чим дихати, а що місто є містом. Так мені подобається тут в селі. Я задоволений своїм життям. Я працюю. Безумовно, стаємо рано і до пізнього вечора щось робимо. Це життя, це здоров'я. Олександр показує власноруч викопану і вимощену сушарню коптильню для фруктів. Тут зразу ми засипаємо 7 відер слив, і воно коптиться біля 3 днів. Сливи з одного дерева власного саду. Ось ця матушка слива. У неї років вже до 18-20. Наталія виносить сітку з копченими сливами. Каже, цього року вони вродили особливо рясно. За її словами, досі не може надихатися свіжим повітрям та натішитися натуральними продуктами з власного господарства. З сухофруктів робить узвар, з калини, ліки від гіпертонії. І для душі, каже, має заняття. Вирощує квіти біля дому та на сільській клумбі. Показує грамоту, яку отримали цього року в конкурсі селищної ради «Краще домогосподарство села Тиліженці». Щоправда, каже Наталія, повітряні тривоги не можуть не тривожити навіть тут. Тривоги, звісно, вони трохи вбивають нас. Одного разу так тут така ракета, дві пролетіли, що я скочила на тому. Боже, страшно так, бо а ці люди, які вони там під ракетами, під бомбами. Подружжя вирощує фрукти, овочі і домашню птицю. У цьому році в нас було десь більше 50 відер помідор, боже мой. І назакривали, і сок зробили, і кетчупи. Чоловік каже, спожити все, що вирощують і переробляють, неможливо. Тому діляться. Овочі, картоплю передають для українського війська та купують армійцям за свою пенсію матраци і теплі речі. Заплатив повністю за плиту, потім у мене ще був деякі куски металу я завіз, 5 кілограм сала, купив 1,5 кілограма часнику і передав. Значить, хай якась мізерна частинка від мене. Про те, як зимуватимуть, пацієнтки не тривожаться. Олександр каже, в будинку є газ, електрика. Та коли їх раптом не буде, без тепла їжі не залишиться. Дров заготовили вдосталь та мають ще вугілля. Його купляла покійна Олександрова мати. В Німеччині от тільки строїться, ето ж, 4 види отаплення підводять. Перші – дрова, мазут, газ і електроенергія. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ця будівля у селі Гришки, що на Хмельниччині, маєток Софії Ролі. Місцевий житель Сергій Пукалюк розповідає, що говорив його батько про цей будинок. Це була як дача тут, вроді віддихали. Поважні люди. Сергій Пукалюк каже, до 2008 року тут була школа. Чоловік у ній навчався. Перші класи на першому класі, а вищі класи вже п'ятий, шостий, то на другому поверсі там були класи. І учителька була на другому поверсі. Маєткові Софії Ролє, зі слів краєзнавця Сергія Ясюніна, більше 100 років. За словами краєзнавця, у цьому маєтку міг гостювати її відомий родич. Він невеличкий, 19 століття, належав дворянці Софії Юрівни Ролє. Цей маєток увійшов в історію ще й завдяки тому, що один з родичів Софії Ролє – це був Йосип Ролє.
Йосип Роле – відомий лікар наш подільський. Сергій Єсюнін каже, рік будівництва маєтку невідомий, але в 1870-х роках він вже був. Переглядали всі маєтки, що збереглися на Дорожнянщині, і його якраз рекомендували до охорони, як пам'ятку архітектури місцевого значення. Тому що, в принципі, маєток зберігся неперебудований. Зараз споруда знаходиться у такому стані. Тут вибиті вікна, в деяких кімнатах вирвана підлога та провалюється дах. Знаходиться маєток на балансі Вовковинецької громади. Про це телефоном розповів її голова Сергій Волковинський. Це передали нам при об'єднанні, воно було до Гришковецької сільської ради, потім нам передали. Коштів, щоб його відновлювати, в громаді немає. Це тільки можна шукати інвесторів, спонсорів, які мали би бажання долучитися до того. Щодо того, в якому статусі зараз маєток Софії Ролє, Сергій Волковинський каже. Ні, він нікуди не подавався, як архітектура, яка йде під захистом. Він просто на балансі нашої громади. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.